Так. А скільки він у вас часу? Четвертий сезон. Скільки? Четвертий сезон. Четвертий сезон. Четвертий рік. Так, розкажіть. Задоволені? Задоволені. Як? Добре працює? Нормально працює. Як маю, так і так. То рекомендуєте, можна брати так людям? Так. Коли всякі 85, то є більше ще. Так, так, так. Ага, тут у вас такі. Ага. Повітряний сепаратор у вас замкнутого циклу. Це у вас, так? Так, от той вентилятор, то перевірна очистка на горі. Ага, ага. З вентилятором всередині, так? Що вентилятор витяжний? Він для вентилятора чув. То є циклон сьогодні сюди. Ага. От є циклон. Бачиш? Ага. Той циклон витягає сюди і в пультів кидає. Пиль є, коли він працює? Ні, пиль нема. Нема пилі. Час працювання, то є така процентка 2-3-4 до 5% поліків, навіть є так. Кажіть, кажіть. Ну, барабан опускаєш, є стікує, треба скоріш, ну, на всякі культури насіння, бачиш. Ага, тобто ви регулюєте самі собі висоту, так? Так, висоту там, як думаю. Ага. Так, так, розказуйте, розказуйте. Ну, та й все, що я добився, кажу. Все нормально, так? Кажете, скільки то на годину на пшениці? Ну, десь, там що, чи зарада до... Так, там п'єше, так мусить. Ну, так мінімально. Найменше, найменше 50 видає, так? Так. Так. Може і більше. Може і більше навіть. Так. Дуже добре.